Десятки атак майже по всій лінії фронту і понад сотню авіаударів. У ранковому зведенні Генерального штабу назвали найгарячіші напрямки. Докладно про все нам готовий розповісти Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні. Тож чекаємо від вас оперативної інформації про те, що відбувається на передовій. Доброго ранку, Анастасія. Героям слава. На Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили 16 атак ворога в районах населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка та ще 8 атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 8 атак. На Шахтарському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 2 атаки ворога в районі Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили 2 атаки противника в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку підрозділи Сил оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Та протягом минулої доби противник здійснив тут 8 безуспішних штурмових дій на позиції українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 7 атак ворога в районах Синьківки та східніше Піщаного Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 4 атаки ворога в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки противника в районах Богданівки та Іванівського Донецької області. Протягом минулої доби загалом відбулось 70 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 10 ракетних ударів, застосувавши зенітно-керовані ракети С-300 по цивільній інфраструктурі Мирнограду, Листівки Донецької області та Музиківки Херсонської області. Також російські окупанти завдали 114 авіаційних ударів, здійснили 99 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, школи, а також інша цивільна інфраструктура. Цієї ночі російські окупанти завдали чергового удару, застосувавши 35 ударних безпілотників типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони 15 ударних безпілотників було знищено. Анастасія. Пане Андрію, чи маєте актуальну інформацію про втрати окупантів за добу? Анастасія, за добу, що минуло, підрозділи Сил оборони України уразили 20 районів зосередження особового складу російських окупантів, 4 засоби протиповітряної оборони, 4 артилерійських засобів, станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 960 російських окупантів, 10 танків, 29 бойових броньованих машин, 31 артилерійська система, засоби протиповітряної оборони, 1 літак Су-34 в Луганській області, 35 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 42 автомобіля та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні! Віримо у Збройні Сили України. Дякую вам. Це був речник Генерального штабу Збройних Сил України Андрій Ковальов.